Доброго вечора. Це інтерв'ю на Першому Західному. Я Віктор Біщук. Ми розмовляємо з Олександром Шевченком, народним депутатом, кандидатом на пост президента України. Це так офіційно називається. Спеціально дивився в Центральній виборчій комісії. Стільки наговорили вже мені погонів таких, знаєте, фейкових чи як майбутніх. Ну це недовго. Це ще недовго. Півтора місяця і все, і кампанія закінчиться. Дякую, що знову запросили до студії. Мені цікаво в наших ефірах. Виборча програма кожного кандидата. Дуже багато хто сприймає це як формальність, так, ну потрібно листок подати, і здається, там його там написати, і обсяги, так. Але давайте про це було для того, щоб ніхто не читав. Але давайте поговоримо. Я прочитав насправді. Да. Я навіть знаю, що ваша компанія «Країна гідності і правди» називається. Слава дивіться, Богу. Але ми поговоримо не про програму, так, не про формальності, а напевно про ті атрибути, ну, наміри, так, кожного президента, який буде зобов'язаний їх називається виконувати. Ідеологія програми. Гаразд. Неодмінний атрибут, перший і, напевно, ще найбільший, який відповідає запитам сьогоднішнього суспільства, це війна на сході України. Є дуже багато кандидатів, які мають свої плани вирішення цього. Хтось говорить про захоплення, війну, відновлення атомного арсеналу. Хтось готовий ставати на коліна перед ворогом. Який... Це не на коліна, це на коліна і на локті. Ну, гаразд. Так, більш радикально. Хто, який план завершення війни, називаємо це так, від кандидата в президенти Олександра Шевченка. Як ви збираєтеся закінчити війну? От всі говорять про хто Україна, об'єкт переговорів чи суб'єкт переговорів. Напевно, що про нас говорять, значить ми об'єкт. Значить, ми поки що розмінна монета і до нас відноситься як до розмінної монети, правильно? Ну об'єктивно? Ну такими є об'єктивними обставини, реалії. Які? Чому обставини? Може ми в ті обставини самі себе загнали? Безумовно. Що корупцією. Ми не можемо сказати, ну ми це означає наша влада, ну, наша країна через нашу владу, не може, скажімо, бути адекватним переговорником, коли прекрасно, наприклад, теж Меркель чи Трамп може сказати, наприклад, нашому сьогоднішньому президенту чи іншим високопоставленим урядовцям, ну уважно, там панамські є офшори там в інших країнах, це ж гроші украдені у платників податків. І що тоді ті наші всі високопоставлені чиновники можуть їм сказати? Нічого. Чому я це якби перейшов трошки з одного на друге? От Північний поток зараз будується, правильно? Російський газ піде в Німеччину. А ми говоримо, що Німеччина, Європа, наші партнери, санкції, так? З другої сторони, Америка кричить, ну, караул, не можна цей Північний поток будувати, тому що треба допомагати Україні. Але з другої сторони, будує свої ті термінали скрапленого газу. Вона просто, тут є боротьба просто між американцями і росіянами за контроль над ринком збуту, який називається Європа. Україна своїм... Ну так сталося, що вона на шляху усіх транспортних мереж. Так Україна. Сталося. Так. Так. Але Україна, як рахують європейці, є нестабільною. І тому той Північний поток дали можливість будувати. Але чому вона є нестабільною? Тому що у нас міняються постійно вектори. От, припустимо, у того самого президента, сьогоднішнього існуючого, в програмі, з якої він йшов у 2014 році, не було такого поняття, як НАТО, як такого. Наступне. Не було ніякого поняття про Томос. Тому що він прихожанин Московської церкви, російської православної. І навіть там в підрясниках ходив, прислужував. Як, ну, якби, ну, ми всі бачили цю фотографію. Так, як сказати, не молодий священник, а як початківець священник. Потім у нього був курс на примирення з Росією. Це все було 2014 рік. Там, здається, було на прийнятних умовах для України. Так це звучало. Дивіться, курс на примирення з Росією. Як це не звучало, а зараз що? Навпаки. Тобто з Росією. Ні, геть від Москви, геть від Медведчука. Ну послухайте, це ж добре. Отакі фейки. Це ж добре. Добре що? Що, ну, людина змінює таким чином свою позицію. А може все-таки добре? Він просто навчився говорити те, що хочуть чути в даній ситуації люди. Тоді хотіли те чути, це була одна ситуація. Потім почали хотіти інше, він перекрасився, перефарбувався, пане шапку Олександр, одів. До війни. Так от я якраз до війни і підходжу. Це саме головне, чому зараз так відбувається. Ви знаєте іншу країну, яка може хандлювати одночасно і воювати з агресором? Знаєте, хоч одну, я задаю вже це 150-й раз 150-му журналісту. І ніхто ще ні разу не сказав і не відповів, тому що нема такої країни. Ми торгуємо. Пам'ятаєте, Парасюк і компанія, коли зробили блокаду? Угу. Якраз вони не дали можливість поставляти через Насалика
і інших, отих всі, коли вони малювали цю схему Роттердам Плюс, вугілля з окупованих територій. А такого вугілля з 30 мільйонів необхідних для України 10 мільйонів в той 15-16 роки завозилось. Потім хлопці зробили блокаду, ризикувавши. Ви ж пам'ятаєте, які ризики були. Підсумку, Україна швидко переорієнтувалась і вже не купляє звідти. Але в той же момент підписуються Мінські угоди приблизно, так? Що ці Мінські угоди говорять? Що начебто завдяки їм припинилась ота, скажімо, ескалація ситуації. Але вона не із-за того припинилась. Вона із-за того, що люди, які там були, патріоти наші, вони просто забрали можливість наживки і збагачення тих людей, які там працювали керівниками того ОРДЛО. Захарченко, Плотницький і та вся банда. Отже, в підсумку вони не отримували гроші, їм не давали, не дають більше електричної енергії, тому що також патріоти зупинили це все. І вони якби стали, ну, якби без грошей. І вони не мають за що фінансуватись. В підсумку, ну так масштабно, що пам'ятаєте, як тоді обстрілювалося. Угу. Це просто гради, день і ніч гатили по нашому. Ну, гради, очевидно, що це не ДНР, а це прямі війська Росії. Правильно, але ж повірте, що росіяни також, вони якби хотіли за щось. От просто так вони, ну, робити нічого не будуть. Зараз вони дають, напевно, озброєння, гради своїх радників, але тим не менше вже, ну, такої армії повноцінної, як тоді стояла в той час, немає. Що сьогодні? Що завтра? До чого я це все веду? Поки нас будуть розмінною монетою, і нам, не, наприклад, не вірять і не довіряють, то хто нам дасть армію, якусь реальну армію, щоб, наприклад, сформувати блакитні шоломи? З армії, наприклад, НАТО, Сполучених Штатів, Ізраїль. Миротворча місія. Миротворча місія, але така, як кажуть. З великими, як кажуть, такими штуками, інструментами, так, як кажуть. Той, хто каже, має желізні, знаєте, такі. Отже, для того, щоб нам був час збудувати свою економіку, не переживати, що кожен день Путін нападе, і збудувати власну сильну армію. Але не таку, скажімо, по принципу, пострадянському і по сьогоднішньому московському принципу, що воюють люди і гинуть. А по принципу, щоб нехай скільки завгодно заліза загине, мається на увазі там, техніки, а щоб люди не гинули. І це сьогодні перехід світових армій, ну це вже очевидні на такі технології. Ми ж сьогодні готові загинути всі, воля або смерть, але нам не потрібно вже гинути. Ну, немає сенсу. Отой напад Путіна може призвести до мільйонів загиблих. Але чи нападе Путін? Ну, в мене є великі сумніви, тому що набагато збільшується територія. Тобто дипломатично-економічний шлях? Ні. Я так для себе розділяю. Є військовий шлях, є дипломатичний. Дивіться, військовий – це взагалі неможливий, а дипломатичний – трошки інше. От є у нас лінія розмежування. Так. Тут є Україна, тут нічого нема, правда? В Азії там нічого для нас нема. Отак повинно бути. Сьогодні Медведчук літає спокійно, там і партнер, і кум, і Путіна, і Порошенко, то все, як кажуть, перемахалось так, що вже не зрозуміло, що до чого. Отже, лінія розмежування. Ми кажемо, що там нічого нема. Там виють вовки. Ви про ОРДЛО зараз маєте. Я говорю про всю ту путінську шовіністичну Московію. А про ОРДЛО? В тому числі. Нічого там нема. От ми відвели лінію. Ми говоримо, ми більше не крадемо українському народу, у народу, більше не обираємо український народ на виборах, каже, більше не обираємо, тому що вони ж не втручаються в нашу демократію. Що наші чиновники роблять, то якби вони поважають вибір народу. Як кажуть, вибрали таких, що вони вас обкрадають, ну то майте. Обираємо нову владу, в підсумку отримуємо дійсно дієздатну, сильну, потужну, рівноцінну армію. Тоді ясно, що Путін ніяким чином не нападе, і ми будемо 100% знати, що більше ні один солдат наш не загине. Це може бути щось таке, ну, дуже рідкісне явище. Сьогодні кожен день гинуть. От, будуємо економіку, будуємо свою армію, і таким чином можна закінчити війну дуже швидко. Але потрібно спочатку довіра. Не може бути такого, чому я почав з Північного потоку. Знаєте, вони вже кажуть, там так, ми вас підтримуємо, так, санкції ми жесточаємо, щось там робимо і так далі, і тому подібне. Ну, путінська економіка не падає чимось, правильно? Але вони нам задають просто питання, чому ви величезну кількість нафтопродуктів купляєте в Російській Федерації? Ну, не через Новоград-Волинський. Формально не в російській. Та як не формально не в російській? Прямо в російській, через Новоград-Волинський, конкретно прямо в російській, у російських компаній. Що значить формально не в російських? Саме в російських. Вони задають питання, ми даємо санкції, ми там щось, ви нам розказуєте про що нам не треба той північний поток будувати, що через ваш
через країну вашу можна прокачати безпечно. Ну, ми вам не віримо, тому що ви брешете. І в першу чергу обманюєте свій український народ. Отак сьогодні говорять політики європейські і світові, тому що я з ними спілкуюсь дуже часто. Так само казав маршалик польський, це керівник Верховної Ради, який каже, ми не розуміємо, що тут у вас і як. В підсумку, до речі, він запропонував провести тут такий форум, як в Криниці, в лютому місяці. Що ви думаєте? В Буковелі. Що ви думаєте, влада сказала? Саша, ми не можемо тобі підігрувати, тому що це якби... Тому що вони всі ті роки не могли це домовитись, а Шевченко взяв і домовився. Так я йшов багато років до цього. Так я того чоловіка, який засновував цей форум, він приїжджав сюди з ректором Прикарпатського університету. Він приїжджав сюди неодноразово. І ми домовились про багато речей. І вже багато часу вели якісь переговори. Це Зігмунд Бердиховський. Він засновник цього форуму. Так Саша просто не говорить багато, а робить. Але коли мені щось вдається зробити, я тоді озвучую. Пане Олександре, повертаючись до військової теми, у вашій програмі є такий пункт, що українці мають бути готові до мобілізації. Кожен знатиме, що робити у разі ескалації зовнішньої агресії. Це означатиме загальний військовий призов? Ні, це означає, що якщо буде повномасштабна агресія, це означає, що кожна людина повинна вміти користуватись зброєю і повинна знати, що їй в той час робити. Тому що, вибачте, я за професійну армію, але коли є така, ну скажімо, як Друга світова чи Перша світова війна масова, тоді вже призиваються всі люди і всі боронять свою країну. Отакий принцип. Просто такі, як Сполучені Штати, вони не знали таких нападів, і тому вони воювали завжди поза межами. Володіння короткоствольної нарізної зброї для громадян України. Ви за легалізацію зброї. Ви знаєте, я думаю, що... Це питання, яке достатньо актуальним. Ви знаєте, де-факто зброя вже є практично в багатьох родин. Де-факто. Ну, я просто це знаю. Ви знаєте, скільки натягали з тої війни останньої зброї. А є ще з Другої світової війни зброї, є інша зброя. Тобто, сьогодні питання легалізації – це питання тільки, ну, скажімо, щоб хоча б знати, у кого є, яка є зброя. Розумієте? І щоб людина могла офіційно себе захистити. В цьому тільки. От приходить до тебе хтось, бандюга, або правоохоронець нахабний. Ви даєте відсіч, але та зброя у вас нелегальна. Ви десь її там купили на чорному ринку. Ви абсолютно відповідаєте і сядете в буцегарню. Але якщо у вас є своя зброя і ви захищаєте себе, то зовсім інша ситуація. Ну, велика ймовірність, що до вас ніхто не прийде. 1000%. От саме головне, ви зараз сказали. От саме головне, що величезна ймовірність, як в Сполучених Штатах, коли ввели ту зброю, уже кожен розумів, що зараз не буде кулак головний, а колись кольт всіх урівняв. Ви послідовно критикуєте Мінські угоди. Якщо не Мінські угоди, то що? Я взагалі не розумію, а що Мінські угоди нам дали? Я перед цим говорив, що саме люди, патріоти, Парасюк і інші, вони якраз припинили оту всю ескалацію відносин. Ну, Мінські угоди – це чистий фейк. Ну, дивіться, має бути якийсь майданчик для розмови, дивіться, якби там не було. А майданчик для розмови з ким у нас там є в Мінську? З ким ми там розмовляємо? Ну, скажіть мені. З ким? Ну, є представники Росії в цій дипломатичній групі. Ну, представники третій чи десятий зам, п'ятого перезама, знаєте. Ну, це таке, це смішно говорити, правильно? От, ми коли говоримо, що якісь формати нам пропонують, будапештський, мінський, московський, нью-йоркський, не знаю, лондонський. Ну, але чому ніхто не говорить, що про Україну треба говорити в українському форматі? Чому ми не можемо зібратись в Києві, вибачте? Хто ми? Ключове питання – хто? Учасники Україна. Процесу. Україна. Росія. Чекайте, очевидно. Україна. Ті, що Будапештський меморандум підписували. Європа, Англія, Америка. Приїжджають і запрошують представника Московії, агресора. Я так собі рахую. Це буде український формат. Тому що дійсно домовлятись без третіх осіб з Путіним. Звичайно, так. З Росії Отто фон Бісмарк чітко написав, ми це все знаємо, що не вартує навіть того паперу, на якому домовляються. Пане Олександре, тут ще одне питання, бо оскільки, ну, ви насправді, мушу сказати, що ви є не оригінальні в цьому рецепті, оскільки дуже багато людей, кандидатів президента, говорять, що вони би воліли бачити за перемовним столом і Британію, і Сполучені Штати. Я не знаю, оригінальний чи оригінальний. Чому ви вважаєте, що Штати і Британія захочуть входити в такий переговорний процес? Вони зобов'язані в це, морально. Морально зобов'язані, тому що будапештський формат... Ви будете таки... апелювати до моральних зобов'язань? Так, так, саме до моральних. Тому що ми такий, ну, якби тупий документ підписали, цей меморандум тоді, що він взагалі будапештський ні до чого не зобов'язує. Нікого.
Але моральний аспект є. Ми віддали ядерну зброю, то будьте добрі, допоможіть нам тримати оборону. Тим більше ми нічого не хочемо, ми не хочемо ні на кого нападати. Ми нічого не вимагаємо, ми просто хочемо жити в безпечній країні, в своїй країні, а не в чужій. Чи Московія вона буде, чи вона ще кимось буде. Нам не треба вже нарешті бути кимось, чи там, припустимо, частиною Московії, чи Євросоюзу, чи частиною Америки. Нам треба бути Україною. Тому має бути український формат, жорсткий. Ніколи в житті сьогоднішня влада це не зробить, тому що їх рахують за маріонетки. Їм зразу скажуть, знаєш що, а в тебе там гроші ж є, а ми їх конфіскуємо. Так у мене таких грошей немає. Теперішня влада ініціювала зміни до Конституції, за які, очевидно, нещодавно голосував парламент і зафіксувала курс до НАТО та ЄС. Ви голосували за ці зміни? Я, звичайно, голосував, але воно, по великому рахунку, для того, щоб вступити в НАТО або ЄС, нічого не дає. Багато країн, ті, які вже вступили в НАТО або ЄС, таких декларацій не робили. Це все наша добра воля. Так, ми цю добру волю заявляємо перед виборами, ми розповідаємо про цю добру волю. Я сказав, що у президента в 2014 році не було ніякого, скажімо, в його програмі, ніякої охоти йти в НАТО. Він просто відчув, що люди цього хочуть, і переорієнтувався, як кажуть, перефарбувався. Ну, але гаразд, це позитивний крок, все ж таки. Дивіться, позитивний крок. Це гарантія, це, як пояснюють ініціатори цих змін, це гарантія від того, що ніхто, наступна влада, ким б вона не була, не змінить цей курс. Слухайте, ну, знову взяли і прийняли нове рішення до Конституції. Ну, то що ви слухаєте тих брехунів-популістів? То, що в НАТО нам треба йти, то факт, тому що іншого варіанту у нас і так нема. Я перед цим говорив, що нам треба не тільки НАТО, а й Сполучених Штатів і Ізраїлю залучити армію до блакитних шоломів. Оце нам в першу чергу. Поки ми в то НАТО вступимо, Путін на нас ще 100 разів може напасти. Нещодавно. Ще одна ініціатива. Так же чи ні? Погоджуюся. Як ви думаєте, який час вступив в НАТО? От сьогоднішнього дня ми зробили цю декларацію, вже 151-шу декларацію. Ну, наскільки я пригадую, перша декларація щодо вступу в НАТО була ще в 98-му році. Я кажу, вже 151-шу декларацію. Ще одна ініціатива, але тепер уже ваша. Нещодавно я прочитав про те, що ви запропонували обміняти Медведчука на полонених українців. Дуже хороше. Я зразу ж, це було декілька днів після того, як фактично Порошенко і наші сьогодні чиновники, оті військові, вони просто послали людей на смерть. Як ви собі це уявляєте насправді? Ну, як уявляєте? Завтра вривається спецназ в офіс Медведчука, арештовує. Забирає його, рішення суда і довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За те, що він колаборант, зрадник і злочинець. Згадуємо, навіть його можна засудити. Скажімо, ще коли він в часи СРСР, я вже багато разів на різних ефірах казав, що він був адвокатом Василя Стуса, нашого героя, якого, знаєте, мордували ті всі комуняки. Він же, як адвокат, вимагав більшого терміну ув'язнення до свого підопічного, ніж прокурор. Ну це взагалі безпрецедентний, навіть для СРСР. Верховенство права, права людини? Ні, так верховенство права, ну цей згадати випадок, інші випадки. Повірте, що дуже багато є нюансів. Щодо його останньої заяви, це тільки, знаєте, на поверхні. Я думаю, що там у нього дуже багато всього було. Ще один елемент обов'язковий. Верховенство права. Я не кажу без вини звинуватити і посадити. Ні. Але повірте, що є дуже багато всього. І це зараз то, що його зараз порушили кримінальним справом, це чистий фейк. Ну вже фейк фейковіше не буває. Де раніше ви були? Коли телеканали йому давали купляти? Ще один елемент, неодмінний елемент програми будь-якого кандидата, в тому числі і вашої програми, це боротьба з корупцією. Ну це очевидно, оскільки ще один величезний запит суспільства саме на це. Одні кандидати пропонують рубати руки корупціонерам, інші – розстрілювати. Що буде робити президент Шевченко? Забезпечує верховенство права, щоб Шевченко, Порошенко, хто завгодно, чи брат, кум, сват, порушив закон, сидів би цигарні. Ну, якщо злочин великий. Якщо ні, в будь-якому випадку не працював в політиці. Дуже просто. Верховенство права – це тільки треба одне – політичну волю. Конкретної людини – це президента України. У мене така воля є. У мене тут нульова толерантність, скажімо, було збудовано ну, в тій роботі, що я починав, це Буковель і інші компанії. Нульова толерантність була завжди до корупції. Для мене було неважливо, скільки людина могла би, припустимо, зловживати службовим положенням, чи на одну гривню, чи там на тисячу гривень, чи на мільйон. Все одно ця людина більше ніколи в нашій команді не працювала. В нас в Україні, напевно, це особливий історичний якийсь етап. Питання корупції дуже часто пов'язують з питанням олігархів. Як УКРОП? Чи планує УКРОП боротися проти олігархів? Ви зрозумієте, я задаю це запитання, оскільки саме так, засновника нормально. УКРОПу дуже часто називають словом олігарх. Та вони його тільки називають. Ну що, в Гуглі ж можна подивитись, чи в Вікіпедії, ну є поняття, що таке олігарх. Я так на хлопський розум скажу. Це люди, які мають гроші, впливають на політику для власного збагачення, а не для розвитку країни. Я просто сказав, так? Ну, так.
Ну, я не думаю, що Коломойський сьогодні олігарх. На що він там впливає? Ну, чесно кажучи, сумнівно, на що він там впливає. Це перше. Друге, що стосується взагалі олігархії як таку, це для мене, ну, я рахую, що це страшний злочин. Це страшний злочин олігархії. Тому, ну, треба зробити так, щоб верховенство права, воно забезпечило такі дії, і правоохоронна система працювала так, щоб будь-які, хто підкупає журналістів, політиків, я не знаю, платить якийсь там чорний налим зарплати в конвертах, для того, щоб вони голосували, яким скажуть, що вони просто сиділи в буцегарні. Ну, це для мене якби основи основ. І тут я не знаю. Я, напевно, тут теж з кимось, як кажуть, чиюсь програму, ви скажете, можливо, чи підтверджую, чи повторюю. Я не знаю, може хтось це і говорив, але я це зроблю просто. Одні говорять, я зроблю. Це дуже просто. Про те, що ви зробите. Ви один з небагатьох, який говорить, називає, наводить конкретні цифри. Наприклад, показниками гідного рівня життя українців має бути заробітна плата від 500 до 700 доларів та пенсія 300-400 доларів на місяць. Це мінімальна така. Це як відбувається зараз в Україні? Тільки за рахунок економіки і розвитку. Тому що не з бюджету платяться зарплати. А навпаки, зарплата і економіка наповнює бюджет. Просто люди трохи десь ще звуть совком, і вони думають, що хтось за них щось зробить. От чому не розвивається економіка? От на вашу думку. Я, дякувати Богу, я не кандидат президента, я не зобов'язаний відповідати ні, на це питання. Ні, я просто на вашу думку. Я розумію, ну от чому не розвивається в нашій країні економіка? Чому не будуться нові підприємства? Ну, от на вашу думку, як громадянина. Що ж учасник процесу буде думати? Ну, мені важко про це сказати, я все-таки вас запитався, чому не розвивається економіка? Я думаю, що ви прекрасно це знаєте, і вам це не важко сказати. Тут все просто, тому що стоїть брудний чиновник, який кожному інвестору зразу каже, давай там, долю, або давай там, хабарі, або просто людина збудувала завод, а до неї приходить, каже, земля неправильно оформлена. Ну так же ж. Ну, та, корупція. Ну, забираємо корупцію, ну, і все відбувається. Якщо забирати корупцію, то зразу все буде окей. І, скажімо, простота ведення бізнесу. Це, скажімо, якщо взяти кожен сферу бізнесу, наприклад, туризм. Скажіть, будь ласка, в нашій країні туризм достатньо розвинутий? Судячи по Буковелі, з туризмом все гаразд. Дивіться, ви трошечки, ну, не так думаєте. Ну, я погоджуюсь, це звичайно жартома. Тобто, звичайно, що ні, хотілося б більше. Ні, не в тому діло. Буковель наповнений людьми, тому що він правильно був спроєктований, правильно рекламується, 50% іноземців сюди їдуть. Він собі живе своїм життям. Я говорю про глобальну всю країну. Чи сьогодні розвинутий в країні туризм, який є, наприклад, от уявіть собі Австрію, 4 мільйони австрійців живе, а 25 мільйонів туристів. Уявляєте собі? Щоб там 40 мільйонів українців, а у нас було там 150 чи 200 мільйонів туристів. Уявляєте? Гаразд, я зрозумів. Корупція. Маю на увазі, що є галузі, ті, які абсолютно не розвинуті. І туризм в тому числі недорозвинутий. У нас є галузі сільське господарство, там, де є агробарони, 3-5 мають тих, кажуть, культур, і вони виснажують землю, що зроблять з неї пустелю. А має бути сотні культур. Має бути малий і середній бізнес. Перевести пріоритет з великого бізнесу на середній та малий. Тільки малий і середній бізнес. Тільки. Це основа. Мораторій на землю. Думаю, що поки що ринку нема землі, тому просто так давати агробаронам його скупити або іноземним корпораціям теж немає зараз сенсу. Але дати можливість українцям між собою до 200 гектарів купляти, продавати, якщо не мають джерел доходів, то це, я думаю, що правильно, і з цього треба почати. Це ринок. Європа також так само йшла тим своїм шляхом. І вони в підсумку збудували малий і середній бізнес, треба забезпечити інструменти. Тому бізнесу дати не під 18-25% річних, а треба дати під 1-2% річних. Тоді це буде розвиток, безумовно. Тобто розвиток економіки може бути, коли є стратегія. Сьогодні стратегія є пограбування українського народу. Пане Олександре, останнє запитання. Стратегію скажу. Вся країна розвивається по сегментам. Кожен сегмент визначається, що в тому чи іншому сегменті для максимального ефекту для тої чи іншої території можна робити. Забезпечується, скажімо, такі, ну, десь беремо 100, 200, 300 мільйон спеціалістів всього світу, платимо їм кошти, і вони, скажімо, всю територію заповнюють відповідними видами підприємницької діяльності, щоб їх було максимальна кількість на ту територію. Це принцип супермаркета називається. Коли є, наприклад, супермаркет, і дуже багато менеджерів, хтось продає майтки, хтось продає окуляри, хтось інше. Власники супермаркетів ніколи оперативним бізнесом не займаються. Так само і країна має бути розбита сегментами. Відповідно, кожен сегмент повинен фахівцями, яким подобається тим займатися, вони в тому мають, як кажуть, глузд. От якщо так країна буде наповнена, кожен квадратний метр сегментується, без, ясно, що негативних екологічних якихось наслідків і так далі, тільки тоді Україна стане сильною. Тому що ми подеколи десь вирощуємо занадто багато яблук.
Йому вже нікому, вони нікому не потрібні, це образно. А можливо, яблучки, грушки, сливки, малинки. Розумієте? Тобто набагато більше тих всіх агропромислових продуктів, тоді вони, якщо їх менше, вони продаються дорожче. Це є економічний ефект. Ну, я відчуваю підприємницький підхід до розвитку держави. Можливо, це і не є погано. А в державі і має бути підприємницький підхід. Кандидат на пост президента менеджмент. України, народний депутат України Олександр Шевченко. Пане Олександре, дякую за відповіді та за розмову. Дякую, пане.